Чи може відбутися весілля без нареченої? Так і так. Достатньо сімох мужчин, які, розібравши жінок на мікроелементи, зроблять спробу дослідити і, власне, чоловіче нутро. Вистава-діалог органічно переходить в монолог-самоаналіз кожного персонажа. Гадаю, що це буде цікаво, а якщо зважати на те, що у нас перед тим був всеукраїнський фестиваль «Тернопільські театральні вечори», і всі театри, які були, більшість з них привезли п'єси про жіночу тематику. Ну, а тут все навпаки, вже погляд чоловічий на стосунки чоловіків і жінок, причому він іронічний погляд. Тому нас це зацікавило, і це, як то кажуть, наша відповідь така. Гарячі з'ясування стосунків, майже детективна інтрига, психологічно-філософські медитації. І як результат, на гора підіймаються чоловічі комплекси. Страх у спілкуванні з жінками, невпевненість у собі, залежність від власних гормонів. Всім відомо, чоловіки вони ж з Марсу, а жінки вони з Венери, тому про це можливо і вистава. До речі, це як яблука і банани, але вони перемішані в одну корзину. Це так і є. У нас зовсім інший підхід до свого сексуального партнера в чоловіка, ніж у жінки. Нам, напевно, буде дуже і дуже цікаво поспостерігати за реакціями власних жінок, які подивляться, як їх за плечима та збираються чоловіки, їм обговорюють. Ця п'єса відрізняється від тих розмов, які ведуть між собою чоловіки, бо чоловіки, як правило, збираються, вони вихваляються там своїми здобутками перед жінками. Так. Там я то, я та інше. А в даному випадку тут викриває кожен свою біду, кожен свою проблему і свій душевний біль в стосунках з жінками. Тут ми не розхвалюємо один одного, не співаємо дифарамби, а просто оголюємо свої нерви. Матеріал сам гарний, він не вимагає якихось, знаєте, таких глибоких пошуків десь там. Кожен, напевно, десь колись щось подібне відчував. І будемо старатися це перенести щиро, по правді, щоб нам повірили і щоб кожен вийшов не з пустою головою і не просто з очікуванням того, що ми показали на афіші «Голі ноги», як вже пишуть в інтернеті. Ура, голі ноги – це капець. Не суть не в голих ногах, насправді, а п'єса набагато глибша і, до речі, дуже кльова драматургія, написана дуже глибоко. Музичне оформлення від другої ріки у постановці пластики дебютує Наталя Олексів. Декорації, костюми – Григорій Лоїк. Хочете випустити пару, розібратися з власними образами, переживаннями, розкрити сімейні таємниці – ідіть на виставу. Тут секс, гроші, гормони, любов змішаються в один коктейль під назвою «Тестостерон».